Польща відмовилась зупиняти вирубування Біловезької пущі попри заборону суду ЄС. Міністр довкілля пояснив, що в такий спосіб ліс захищають від шкідників короїдів, тому вирубування продовжать. Це питання розсварило Варшаву і Брюссель. Торік Польща втричі збільшила нищення дерев. В ЄС кажуть, це серйозне порушення міжнародних норм захисту довкілля. ЄС подав позов до Європейського суду і пригрозив штрафними санкціями Польщі. Біловезьку пущу вважають найстарішим лісом Європи.